сила, витривалість, швидка реакція, емоції. У борці, що на Київщині, провели відкритий чемпіонат з кікбоксингу «Вако». Війна призупинила чимало процесів, зокрема спортивні змагання. Та вони – це важлива складова тренувального процесу і вдосконалення спортивної майстерності. Детальніше про змагання та підготовку до чемпіонату України з кікбоксингу серед дітей та молоді розкажуть наші журналісти. Понад сотня спортсменів з різних областей України приїхали у Боярку, що на Київщині, аби взяти участь у відкритому чемпіонаті з кікбоксингу Всесвітньої асоціації кікбоксингу «Вако». Для дітей та молоді це не лише шанс випробувати свої сили, але й пройти відбір до чемпіонату України. На цьому чемпіонаті Київської області з кікбоксингу «Вако» йде зараз відбір на чемпіонат України, який буде проходити... Не скажу де, так як військова адміністрація забороняє наперед. На чемпіонаті області приймають участь 400 спортсменів. Загалом у змаганнях беруть участь діти та дорослі віком від 9 до 39 років. Вони представляють не тільки себе, а й свої громади та спортивні клуби. Кожен спортсмен, який займає перше, друге та третє місця, отримує грамоти та медалі. А по спільному заліку клуби отримують кубок. Це проходить по системі виграв-вибув, переміг, пройшов далі. До фінальних частин. По системі, по самій, неможливо сказати, в кого як буде, тому що діти по віковим категоріям розбиті і по ваговим. Тому в одній ваговій категорії може бути четверо, в іншій – 11. Комусь буде складніше, комусь буде, ну, не сказати проще, але трошки менше за терміном. Підтримати своїх друзів та згадати своє спортивне життя прийшли й військові, які наразі захищають нашу країну від російської агресії. Ви знаєте, зараз дійсно для всіх нас непростий час. І, як ми знаємо, недавно обміняли наших полонених. Да? І мене дійсно радіє душа, що наших два хлопця, один тренер з Броварів Київської області, і один спортсмен знайшлися і зараз проходять реабілітацію. Дуже дякую нашим Збройним силам України. Дякую всім хлопцям, які допомагають далі рухатися спорту. За словами тренера Антона Артюха, до змагань спортсмен може готуватися 4-5 років. Втім, у його клубі бойових мистецтв чемпіонку світу з кікбоксингу серед юніорів підготували лише за 3 роки. Тренер каже, кікбоксинг – динамічний спорт з яскравими поєдинками. Проте є дисципліни, за змаганнями яких спостерігати ще цікавіше. Рингові поєдинки, вони всі видовищні, але я вважаю, що найвидовищніше – це все-таки К1, бо там є змога, там менш урізані правила. Там можна бити коліном і бити ударом з розвороту, ну, називається бекфіст. Тим самим воно додає ізюминки цьому розділу в кікбоксингу. Право поборотися за титул чемпіона України вибороло аж 312 учасників з 400. Всеукраїнські змагання відбудуться вже наприкінці жовтня. Світлана Звонок, Владислав Закрасняний. Новини «Правда тут».